Він дасть вам сили, радість і здоров'я. Чудові згадки про Полтавський край. Я славлю рідну Альма-Матір. Це час початку зоряного злету. Щастя, любові, здоров'я всім. Многі, многі літа! Доброго дня всім вам, любі викладачі, студенти, батьки, шановні гості. Сьогодні в нас урочисте традиційне свято, посвята студенти Полтавського університету економіки і торгівлі. Свято вічно юне, світле, радісне і шире. Тож вітаємо всіх вас, шановні, із цим прекрасним днем! Студентка першого курсу Катерина Севергей. Ваші оплески!
впродовж багатьох років дбає, оберігає і примножує красу нашого університету людина широкого дару душі. Людина, яка добре розуміє студентів, завжди шукає нове, пропонує актуальне та орієнтується на майбутнє. Слово для привітання надається доктору історичних наук, професору, заслуженому працівнику освіти і науки України, ректору Полтавського університету економіки і торгівлі Олексію Олексійовичу Нестулі. Друзі і батьки наших першокурсників, і родичі, і, звичайно ж, ви, шановні першокурсники. Я радий вітати вас в цих стінах і в родині, великій студентській родині Полтавського університету економіки і торгівлі. Відтепер це ваші стіни, це ваші лабораторії, навчальні кабінети, лекційні зали, читальні, спортивні. Вся інфраструктура університету відтепер для вас. Я не буду говорити довго, тому що кожен з вас, перш ніж прийти до університету, мабуть, побував не на одних днях відкритих дверей і в різних навчальних закладах, і зупинився саме на нашому університеті. Цей вибір цього року зробили понад 1000 студентів, які вступили на стаціонарну заочну форму навчання за рівнем бакалавра, і близько 900 магістрів. Тобто наша сім'я поповнилася досить суттєво. Але ми переконані, і виступ першокурсниці мене в цьому ще більше переконує, що ті традиції, які понад 50 років формувалися в стінах університету, ті інновації, які ми розпочали, до них долучилися креативні, грамотні, впевнені в собі, націлені на майбутнє люди. Це ви, першокурсники. Я майже кожного року першокурсникам розказую цю притчу про студентів. Про студентів, які, звичайно ж, окрім навчання, практик, стажувань, маючи можливість і співати, і танцювати, і займатися спортом, жартувати, іноді і над викладачами. От до одного з таких вимог до викладачів підходять студенти і задають питання. Пане професоре, у мене в руці метелик. Скажіть, він живий чи мертвий? Професор подивився на них і зрозумів хід їх думок. Якщо він скаже, що він мертвий, не літить, метелик полетить. Професор не все знає, виявляється. Якщо він скаже, що він не живий, достатньо натиснути, стиснути кулак, і професор знову залишається неправий. Все в ваших руках, відповів професор. Так от, в ваших руках всі можливості для того, щоб стати тим, ким ви хочете себе бачити через 4, 5, 10 і 20 і більше років. У вас всі можливості для того, щоб ви втілили мрію свого життя, навчаючись тій професії, тій спеціальності, яку ви вибрали на сьогодні. Але пам'ятайте, що попри те, що мрії мають одну таку закономірність, вони здійснюються. Вони здійснюються лише в тих, хто робить в цьому напрямку постійні кроки. Все в ваших руках. Я бажаю, щоб оці можливості ви реалізували у своє щасливе майбутнє, від якого пишалися і ваші батьки,
раділи ваші друзі, близькі, знайомі. А про все інше ми з вами поговоримо на першій лекції, яку я прочитаю вам 10 вересня, на першій парі в цій же залі, майже в такому ж складі. З новим першим навчальним роком у стінах університету. Добрий путь вам! Денисенко. Танцювали в ніч і в день, нічим музика світла, та не помітно, час полетів ми.
вже ніколи ми не будемо такі. Такі молоді, такі молоді. Завжди будуть разом з вами на цьому шляху найкращі, наймудріші люди, які стануть вашою родиною протягом всього часу навчання. Це викладачі, завідувачі кафедр, працівники деканатів. Дорогі першокурсники, одним з перших в стінах університету вас зустріли декани. Дозвольте познайомити вас ближче з ними. І на сцену ми запрошуємо Ткаченко Аліну Сергіївну, декана факультету товарознавства, торгівлі та маркетингу, кандидата технічних наук, доцента кафедри товарознавства, біотехнологій, експертизи та митної справи. Шановні друзі, у Аліни Сергіївни сьогодні день народження. Тож давайте привітаємо її бурхливими оплесками. Бажаємо вам усіляких радостей, успіхів у вашій нелегкій роботі, поваги і розуміння студентів та усього самого найкращого. А ще ми запрошуємо скрипника В'ячеслава Олександровича, декана факультету харчових технологій, доцента ресторанного та туристичного бізнесу, доктора технічних наук, професора кафедри технологічного обладнання харчових виробництв та торгівлі. Вергалцею Юрівну, директора Інституту економіки, управління та інформаційних технологій, кандидата економічних наук, до центра кафедри економіки, підприємства та економічної кібернетики. Декана Юрія Олексійовича, декана по роботі з іноземними студентами, старшого викладача кафедри ділової іноземної мови. Шановні студенти, від імені деканів слово має скрипник В'ячеслав Олександрович, декан факультету харчових технологій, готелю ресторанного та туристичного бізнесу. Дорогі наші першокурсники, від імені колективів факультету харчових технологій, готельно-ресторанного і туристичного бізнесу, Інституту економіки, управління та інформаційних технологій, факультету товарознавства, торгівлі та маркетингу, деканату по роботі з іноземними студентами, дозвольте привітати вас із вступом до університету та цим урочистим днем. Попереду роки напруженого, але цікавого та змістовного навчання. Набуття практичних навичок під час практик та міжнародних стажувань, спортивних змагань, цікавого, але змістовного дозвілля, становлення справжньої дружби назавжди, а для декого кохання на все життя. Тож дозвольте побажати вам, по-перше, міцного здоров'я, оптимізму, щоб гризти граніт науки весело та позитивно, стати справжніми фахівцями своєї справи, справжніми лідерами своєї подальшої трудовій діяльності, своєму особистому житті. З гідністю та з гордістю несіть звання студента Полтавського університету економіки і торгівлі. Від сьогодні це звання з вами на все життя. Шановні батьки наших першокурсників, ось і стали ваші діти дорослими. Тут, не глядячи на все, в кожного з вас, мабуть, десь біля серця щось щемить.
Але ви всі розумієте, що пора прийшла йти дітям в доросле життя. А доросле життя відрізняється від попереднього дитячого своєю відповідальністю. Відповідальністю за своє життя і відношення до нього. Відповідальністю перед вами, батьками. Відповідальністю за свої знання і за своє майбутнє. Від сьогодні ваші діти, студенти поряд університету майбутнього, саме для них. Ми вдячні вам за підтримку, вони не помилилися. Вони в надії. Шановні мої дорогі колеги, сьогодні в нас свято. І хоча, як казав вчора під час зборів трудового колективу наш ректор Олексій Олексійович Нестуля, незважаючи на те, що якось дивно святкувати для працівників сільськогосподарських підприємств початок сільськогосподарських весняно-польових робіт, ми, педагоги, святкуємо цей початок. Бо саме сьогодні ми вперше заглянемо в очі наших першокурсників, очі, які світяться жагою до знань та до всього нового. Успіхів нас всі в нашій нелегкій, але надзвичайно цікавій та позитивній справі. В добрий путь! Дякую вам, шановні декани. Наших шановних деканів, а також всіх присутніх у цій залі вітає весела, життєрадісна студентка першого курсу Ніколь Окуа. Computer вместо башки не забили.
мое поступление. Я доцент рожден, со студентами идет жизнь доцента. Потому что студент, жизнь и доценту прибавили ценность. Спасибо доценту. Я студент, я недавно поступил, пацаны, я студент. Мама, товарищи мои рады, я студент, последняя надежда страны, я герой, скажу вам я с этого вуза. Особый почет, получивший за счет меня. И я знаю, мое дело, зубрить, что за счет, как была без пробела моя. Это рака для тебя, альма-матер, ведь ты довольна. Я студент, я недавно поступил, пацаны, я студент. Мама, залечи мои раны, я студент. Последняя надежда страны, я герой, скажу вам я с этого вуза. Шановні викладачі, доброго дня вам, шановні батьки, і, безумовно, доброго дня вам, шановні студенти, шановні першокурсники. Користуючись нагодою, я хочу від у себе особисто, від усієї територіальної громади, яку я маю честь сьогодні очолювати, всіх без виключення привітати з цим чудовим святом. Сьогодні День знань. Сьогодні посвятав студенти. Ви ще до кінця не розумієте, але сьогодні наступають найкращі роки вашого життя, шановні студенти. І користуючись нагодою, я хочу в першу чергу звернутися і до вас, шановні викладачі. І сьогодні, мабуть, на превеликий жаль, я один із тих небагатьох, які з батьками студентів розуміють вашу важку працю. Я сьогодні розумію, що ви за таку символічну заробітну плату не просто відвідуєте свої години праці, не просто приходите до роботи. Я певен, що ви в наших студентів вкладаєте всі свої знання, всю свою душу, а інколи й безсонні ночі. Але хто сьогодні, як не ми з вами, повинні розуміти, що майбутнє нашого міста, майбутнє нашого Полтавського краю та й майбутнє нашої всієї держави під назвою Україна саме в руках підростаючого покоління. І сьогодні від того, яку ми з вами надамо їм вищу освіту, і буде залежати доля нашої держави. Я вже казав вашому вузі, який сьогодні самий вищий пілотаж для викладача. Та безумовно, це навчити студента вчитися. Тому, шановні викладачі, я вас всіх вітаю, я бажаю вам всім успіхів, здоров'я, а саме головне, що хочу сказати, скільки вистачить в мене сили, скільки вистачить в мене в наснаги, як міського голови, я буду перейматися і вами.
тому що сьогодні саме ви запорука успішного міста, ви запорука успішного Полтавського краю, а саме головне, ви запорука успішної держави під назвою Україна. Шановні студенти, шановні батьки, я попрошу вас оплесками підтримати своїх викладачів, вони сьогодні хвилюються так само, як і ви. А до вас, шановні батьки, я хочу звернутися не як міський голова, я хочу до вас звернутися як батько, як дідусь чотирьох онуків. І, мабуть, один із тих небагатьох, хто прекрасно розуміє, як сьогодні важко народити дитину, а, мабуть, ще важче виховати її і пустити в оцей світ повний несподіванок. Сьогодні дві мої онуки пішли до першого класу. Минулому році мій онук пішов до першого класу. В цьому році мій син Сергій вступив до вищого учбового закладу. Він вибрав медичну академію. Але саме головне, що ми, батьки, розуміємо, що в наших дітей попереду дуже довге життя. І сьогодні ми з вами починаємо, на превеликий жаль, розуміти, що це життя теж не буде нелегким. І сьогодні наш з вами обов'язок з вами, шановні викладачі, зробити так, щоб хоча б студентські роки їхні пройшли на найвищому рівні і запам'яталися їм на все їхнє довге життя тільки яскравими спогадами. І якщо нам це вдасться, а в нас іншого варіанту не існує, повірте мені, воно нам нагорі десь тисячу разів повернеться сторицею. Сьогодні дивишся на студентів, на своїх дітей, дивишся на їхні невеличкі, але досягнення, хоча вступ до вищого учбового закладу – це вже велике досягнення. Дивишся на ці досягнення і бачиш там частинку свого особистого вкладу, ну, мабуть, тільки тоді починаєш розуміти, заради кого ти існуєш в цьому житті. І ви знаєте, колись Марк Твен сказав, людина в цьому житті народжується двічі. Перший раз, коли починає бачити цей білий світ, і другий раз, мабуть, самий головний, коли починає розуміти, навіщо вона його побачила. Шановні батьки, шановні викладачі, сьогодні саме той день, коли ми з вами черговий раз розуміємо, навіщо цей білий світ бачимо ми. І сьогодні саме той день, коли ми повинні з вами це розуміння передати нашим студентам. Тому що, повторюся, в них попереду довге життя. І кожного року, коли минає певний рік мого особистого життя, я все більше і більше задумуюсь і розумію те, що довжину життя дає Господь Бог. А ширину життя. Та ширину життя дає сама людина самому собі. Шановні викладачі, шановні батьки, я всім вам бажаю, щоб наша душа була широка до своїх дітей, до своїх рідних, до своїх друзів, до своїх близьких. А вам, шановні студенти, я хотів розказати притчу і принципово запитав Олексія Олексійовича, чи він її вже розказав, то він сказав, що розказав. Тому, користуючись нагодою, я хочу всім побажати, саме головне, гарного навчання. Сьогодні від вашого навчання, від вашої освіти буде залежати вся доля нашої держави. Будемо залежати і ми, коли станемо вже пенсійного віку. Тому навчайтеся. Поважайте один одного, любіть один одного, любіть свою Україну, любіть батьків. І саме головне, нехай всім дорослим щастить, а вам, шановні студенти, в добру путь. Дякую за увагу. Тато мій милий, матусі рідненька, вдячна вам, любі, що я не самейка. За те, що у мене є рідні такі, даровані небом від Бога, батьки. Спасибі за все, що даєте в житті. Від кроків майбутнє тримаю ключі. Вперед лише з вами я хочу йти. Вклонюся у ноги, цілую сліди. Дорогі батьки, прийміть в дарунок пісню від голови студентської ради університету, студентки 4-го курсу Марини Негоди. К маме на крыльях летела навстречу. Кто-то обидит, кто-то расстроит. Мама утешит и успокоит. Годы проходят, мы выросли.
вновь скучаю. Мы не дети, а взрослые люди. Мама все чувствует, мама все знает. Он утешит и успокоит. Мы ведь порой и не понимаем, что навсегда мы дети для мамы. Oh,
Дорогі друзі, слово для привітання надається нашій почесній гості, випускниці університету, директору департаменту освіти і науки Полтавської обласної державної адміністрації Харченко Олені Вікторівні. Доброго дня, шановні першокурсники, доброго дня, студенти, викладачі, науковці, батьки, запрошені. Ви знаєте, сьогодні дійсно свято дуже урочисте. Сьогодні свято, яке об'єднує людей різного віку і покоління. А для вас, першокурсники, це перший крок до нової країни знань. Ви стаєте на шлях зовсім інший. Наче і дорослий, але все ж таки тут є викладачі, які по-батьківськи турбуватимуться всіма вашими справами. Олексій Олексійович, Світлана Олексіївна, це, знаєте, це, мабуть, те ядро університету, яке своїм прикладом вам надасть змогу опанувати ті науки, які раніше для вас були невідомими. І саме головне, ви не лише отримаєте уміння, знання і навички, вас научать стати успішними. Це головне. Ви відчуєте з першого дня, що тут не просто навчають, тут живуть. Головна мета нової української школи – зробити дитину щасливою. Так от саме в стінах університету студенти щасливі. Вони щасливі в тім, що вони можуть навчатися, спілкуватися, пізнавати нове. Я вам можу сказати це з впевненістю, тому що я є сама випускницею університету, який дав мені шлях у майбутнє. Та, звичайно, далі я отримала ще одну освіту, ще захистила кандидатську дисертацію. Але після школи я вступила саме сюди і жодного разу не пошкодувала. Я дякую вам, Олексію Олексійовичу, за ту турботу, за ваші знання, за ваш патріотизм, за те, який ви є. Ви справжній ректор. Браво! Дорогі студенти, ви вже студенти, тому що сьогодні посвята студенти. Я бажаю, нехай ваші серця завжди повняться гордістю за те, що є ви студентами Полтавського університету економіки і торгівлі. А джерело віри, любові, надії до нашої держави завжди буде невичерпним. І свято вас! Пане Вікторівна, прийміть віки в дарунок. Чекайте, будь ласка, Олена Вікторівна, прийміть квіти в дарунок, з ним знать вас. Також ми хочемо привітати ще одну почесну гостю, начальника управління освіти Полтавської міської ради, Бардалішвілі Лесю Анатоліївну. Будь ласка, прийміть квіти від наших студентів. Шановні першокурсники, сьогодні у вашому житті відкривається нова, чудова сторінка. Ну і нарешті настав найурочистіший момент нашого сьогоднішнього свята. Посвята у студенти Полтавського університету економіки і торгівлі! За традицією першокурсникам вручаються символи студентського життя. Для вручення символів на сцену запрошуються кращі студенти університету. Олєва Яна, голова студентської ради факультету товарознавства, торгівлі та маркетингу. Заєць Ярослав, член студентської ради університету. Куливуш Ольга, секретар студентської ради університету. Для прийняття символів запрошуємо на сцену наших першокурсників. Студентку факультету харчових технологій, готельно-ресторанного та туристичного бізнесу. Золотаря Руслана, студентка факультету товарознавства, торгівлі та маркетингу. Окуа Ніколь, студентку факультету харчових технологій, готельно-ресторанного та туристичного бізнесу. Шановні першокурсники, це ви ж ходили ми 4 роки. І неабиякий у ньому досвід здобули. Його ми хочемо тепер вам передати, щоб ви розумніші, ніж ми були. Ключ знань від нас прийміть. Сміливо в університет ідіть. І рідним домом хай буде храм, у якому жити надалі вам. Прийміть гордо студентський квиток. Хай доброю славою множиться кожен ваш крок.
Неписаним правилом буде для вас честь, совість, доброта, повага всякчас. Про знання міцні та добрі думай кожну мить. За лікову книжка двійка хай не заганьбить. Поважайте працю натхненну, сумлінну. Нагорода такого знайде неодмінно. А в книжках залікових хай буде відмінно. Право зачитати дяку студента Полтавського університету економіки і торгівлі надається студентці першого курсу факультету харчових технологій, готельно-ресторанного та туристичного бізнесу Катерині Семергей. Всіх першокурсників просимо встати. Клятва студента Полтавського університету економіки і торгівлі. Вступаючи до великої сім'ї студентів Полтавського університету економіки і торгівлі, урочисто присягаю протягом навчання та впродовж всього життя бути гідним громадянином і патріотом України, палко любити свою батьківщину, збагачувати та оберігати рідну землю, зберігати і продовжувати культурно-історичні традиції свого народу, шанобливо ставитися до національних святинь української мови, культури, історії, усвідомлювати свою належність до сучасної європейської цивілізації, розвивати творчі здібності, активну громадську та професійну позицію на основі здобутих знань та наукового пошуку, постійно збагачувати свій інтелект, навчатися і керуватися в житті загальнолюдськими морально-етичними принципами професійного становлення і нормами поведінки у сім'ї, колективі і суспільстві. Поважати викладачів і працівників університету, своїх колег-студентів. Виконувати вимоги студентського кодексу честі. Опановувати найвищі досягнення світової цивілізації і своїм добрим навчанням примножувати високий авторитет університету. Любити і поважати батьків, піклуватися про їх щасливу долю. Бути гідним високого авторитету студентської громади і випускників Полтавського університету економіки і торгівлі. А зараз, шановні першокурсники, повторюйте разом зі мною. Ви стоїте на порозі нового життя. Для вас відкриваються безліч доріг і можливостей для реалізації всіх ваших талантів, мрій і прагнень. На вас чекає не тільки навчання, а й бурхливе студентське життя, що зробить роки, проведені в Пуеті, незабутніми. Наш університет щиро всіх вітає у цю прекрасну і святкову днину. І щиро всіх він вас приймає. Студентську, дружню родину. Ви прийшли сьогодні, як на свято. Недарма так мило посміхаєтесь. Те, що в нас найкраща альма-матір, скоро ви самі переконаєтесь. Бажаємо, щоб були ви завжди перші. Не знали у житті важких занад. Бажаємо вам великих злетів, звершень. Всім першокурсникам Віват! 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 Ми найкращий університет.
Але вже прийшла пора. Зараз день студентам, ми вас вітаємо, ми найкраща молодь, від ним розвітаємо. Святковий настрій ми даруємо зал, ми сім'я дует, та Бориса пані з нами. У Бурець, студенти всі активні, у нас у Бурець, ми бачимо найкраще у нас у Бурець, нас завжди час життя тобі відкрити двері. Ти не бійся, ми допоможемо тобі твій шлях здобути. Чим в університеті бути, повірте, ви не зможете вас всіх забути. Крила розставляємо, щоб до небес сягнути. Ми хочемо з тобою бути, усіх висот разом сягнути. Успіхи усі свої, тобі ми подаруємо. Твою годинність розфармуємо, майбутнє краще побудуємо. Студенти всі активні у нас у поеті, викладачі найкращі у нас у поеті. Настав же час життя тобі відкрити двері. Ти не бійся, ми допоможемо тобі твій шлях здобути. І найкраще в університеті бути. Повірте, ви не зможете нас всіх забути. Крила розправляємо, що до небеса мудрі. Ми хочемо з тобою бути. Усі висот разом сягнути. Ну, а ми ще раз